берег лівий. Чи справді ЗСУ висадились на лівобережну частину Херсону? Ось тут от ми маємо клаптик землі. Це нормальний клаптик землі. Що там відбувається насправді? Ексклюзивні подробиці. Чому Сі Цзіньпін нарешті вирішив дзвонити президенту Зеленському? Це йому було важливо, забити такий китайський цвях. Що сказано, для чого і що лишилося за кадром? А також реальний бій луганських прикордонників. Як вони витягли побратимів із пекла під Бахмутом? От вони виходять, бачите? Ми розібрали посекундно. Тут ми попали під мінометний обстріл, підійшли на другу вулицю. Все це сьогодні у фактах тижня. Доброго вечора, наша незламна країно. Вітаю вас, непереможні українці. Факти тижня цієї неділі виходять на YouTube-каналі. Аби проаналізувати ключові події і розібратися, що буде далі. Точно в ціль найвищий рівень цинізму. Вдаривши ракетами по мирних містах, вбивши десятки людей, цей допис в соцмережах залишають не якісь звичайні придурошні росіяни. Це Міністерство оборони РФ, офіційна позиція країни, яка наразі головує в Раді безпеки ООН. Сюрреалізм сучасного політичного світу і повний крах нинішньої моделі світової безпеки. Масштабних ракетних обстрілів України не було понад місяць. І ось цього тижня Дніпро, Запоріжжя, Умань з-під завалів багатоповерхівки діставали мертвих дітей. А Росія підтвердила, що вдарила високоточними ракетами Х-101. Дорогими, зазвичай Кремль притримує такі для особливого моменту. Що ж за мета нині? Терор мирного українського населення, аби потішити хворе російське суспільство напередодні українського контрнаступу. Розмови про його початок вже не вщухають. Особливо інтригуюча ситуація наразі із висадкою українських військ на лівий берег Дніпра в районі Херсону, на Херсонщині. Що там відбувається насправді? Усі деталі зібрав Сергій Костеш. Війна за берег. Навіть більше трошки, ось по дорогах. Що насправді відбувається на лівому березі Херсонщини? Тим, хто на правому березі, простіше і оборонятися, і наступати. Чи форсували українські бійці Дніпро? Ось тут от ми маємо клаптик землі. Це нормальний клаптик землі такий. Ну так, тут кілька населених пунктів. Ексклюзивні подробиці від того, хто знає ситуацію зсередини. Будь-які переміщення там у військовій формі російській по прибережній зоні означатиме їхнє знищення. Дивіться далі тільки у фактах тижня. Окопи біля берега, так окупанти ще донедавна укріплювалися на кримських берегах. Бояться нападу, воно і зрозуміло чому. Ось як днями палала нафтобаза у Севастополі. Просто в небі охрені. А це вже окопи росіян уздовж лівого берега Дніпра на Херсонщині. Прямо навпроти звільненого майже півроку тому обласного центру, куди дедалі частіше прилітає від артилерії загарбників. Чого ж бояться окупанти і до чого вони готуються? Вже кілька днів у ворожих ЗМІ та телеграм-каналах паніка. Виявляється, що ЗСУ вже на лівому березі Дніпра в районі Херсона. Що ж там відбувається? Наскільки ця місцевість придатна для бойових дій з точки зору Збройних сил України? Які можливості там є у супротивника для оборони? І взагалі, що історія нам каже про досвід форсування найбільшої водної перешкоди Європи? Першими в істериці забились так звані воєнкори – пропагандисти різних політичних угруповань, які мають доступ до передової. На своїх ресурсах вони викладають карту бойових дій. Відповідно до неї, виявляється, острови на Дніпрі та частина лівого берега вже не під контролем загарбників. І тепер гранатомети і протитанкові комплекси росіян не можуть прямою наводкою дістати по Херсону. До всього в українських ЗМІ з'являються повідомлення про діяльність на лівому березі партизанів, які, приміром, атакували блокпост загарбників поблизу тимчасово окупованих Олешок. Що ж насправді відбувається на лівому березі Херсонщини? Фактам тижня вдалося поспілкуватися із українським бійцем, який перебуває у тому самому районі. Але про це трохи згодом.
Зараз разом із воєнним аналітиком Денисом Поповичем уважно поглянемо на карту, аби зрозуміти, що й до чого. Нишком-нишком виграли битву за острови, фактично, яка тривала всю зиму. І вона ж була в тіні на фоні цих подій біля Бахмуту, Авдіївки і так далі. Тут нишком-нишки перебралися на лівий берег. Тобто це для них резонанс. Наш експерт каже, українські сили поступово витісняють російську присутність з островів на Дніпрі між правим і лівим берегами. І це важливо, бо саме це і турбує загарбників. До цього вважалося, що нам буде дуже важко перейти Дніпро. Тобто це форсування річки, а Дніпро – це значна водна перешкода. Найдивніше те, що місцеві російські командири не доповідали про ситуацію на Гуору. Як наслідок, там такому сюрпризу аж ніяк не раді. Вони кажуть про те, що командири на місцях, отут от, в Херсонській області, начебто приховали цю історію, про те, що наші перейшли на лівий берег Дніпра, так чи інакше. І тепер цю ситуацію зацікавилося ФСБ. Здолати цю місцевість не так вже й просто. Там суцільні болота. Відтак технікою не повоюєш. А тому головне питання, чи є можливості просуватися далі. Там ведуться постійно бойові дії. Там є наші підрозділи окремі, але там не можна розгорнути якихось великих з'єднань. Тому сили спеціальних операцій, наші воєнної розвідки, вони постійно знаходяться в глибині там приблизно там 7-10 кілометрів для того, щоб відповідно скоригувати вогонь, виявити вогневі засоби противника, ну і для того, щоб наша артилерія вже на правому березі могла отримати ті координати і завдавати прицільних ударів по об'єктам. І саме артилерія на правому березі дає нашим бійцям певну перевагу. Специфіка в тому, що лівий берег Дніпра майже по всій довжині річки він плаский як стіл, тобто дуже добре проглядається та контролюється з правого берега, який майже повсюду стоїть на висоті, тобто є грою. Тож тим, хто на правому березі, простіше і оборонятися, і наступати, а у тих, хто на лівому, завжди великі проблеми. Але ці бої у болотах дедалі більше нагадують В'єтнам. Українські бійці щодня ризикують, бо не знають, хто може бути за наступними хащами. А росіяни не можуть виставити достатньо потужні підрозділи, аби завадити цьому просуванню. Це значить, що вони тут не мають свого там повного контролю, а це, так би мовити, їхня сіра зона. Ці об'єкти, їх просто неможливо контролювати. Тобто той, хто маневреніший, той, хто більш, як би сказати, автономний, хто може діяти ось цими малими групами, той і буде контролювати. Саме тому, прикриваючи свою безсилість, загарбники нещадно гатять по островах і мирних кварталах Херсону, пояснює в ексклюзивному інтерв'ю один з українських бійців, який зараз перебуває в тому районі. Він каже, насправді долю лівого берега вирішує маневрова війна. І це дає додаткові переваги нашим бійцям. З того, щоб зловити противника саме на ротації, і з того, щоб вигадати все хитріші і хитріші способи, як його зупиняти безпосередньо у водоймах, не даючи змоги висаджуватись на берег, не даючи змоги поповнювати боєприпаси, тобто унеможливити логістику, ротацію і змусити противника, в принципі, відійти від берегової лінії самостійно, без довготривалих і важких боїв. Кожного дня знищується транспорт підвозу логістичний, близько разу на тиждень знищуються плавзасоби. Наші бійці призвичаються до географії островів і роблять так, щоб це відігравало на їхню користь. Кожен острів відсотків на 95, напевно, взагалі непридатний навіть для проходження суходолом. Тобто люди там не пройдуть. Там багнюка по пояс мінімум. І були випадки, коли групи противника відступаючи, якраз застрягала ось в такому болоті, кидала екіпірування, зброю і знищувалася або артилерію, або нашими безпілотниками. Ось тих 5% – це такі прибережні дачні масиви, які знаходяться безпосередньо на береговій лінії, такими тонкими смужками в одну чи в дві вулиці. І ось саме за них і точаться бої. Окупанти, каже боєць, зайвий раз у цій місцевості не ризикують і не висуваються. Здебільшого просто намагаються пересидіти свою ротацію.
Зазвичай вони просто займають цивільні будинки, сидять там до останнього, поки їх не виявлять, часто переодягаються в цивільний одяг, тому що розуміють, що будь-які переміщення там у військовій формі російській по прибережній зоні означатиме їхнє знищення. Тому вони переміщуються зазвичай у цивільному, або якщо це у військовій формі, то невеликими групами, а зараз вже й лише вночі. Наразі між берегами Дніпра утворилася сіра зона, і нею українські сили успішно користуються, щоб діставатися на контрольований загарбниками біг і успішно виконувати бойові задачі. Але що ж далі? Різні варіанти і на Запорізькому напрямку, і на Херсонському напрямку. Тобто це зрозуміло, що є у нас і спроможності для того, щоб і переходити, форсувати Дніпро. І знову ж таки, таких варіантів і для півдня, і для сходу є одразу кілька. І наші союзники нам надали деяку техніку, там починаючи від моторних катерів, від десантних катерів, які можуть перекидати невеликі підрозділи, і в тому числі і техніку. Та й сам процес форсування Дніпра – операція вельми ризикована. Достатньо згадати, скільки особового складу і техніки загубив ворог, тікаючи з Херсону на лівий берег. Історик Ігор Бігун каже про події 43-го року, коли форсування Дніпра для радянської армії теж закінчилося величезними втратами. Форсування відбувалося і за допомогою човнів, там різних плотів, таких підручних засобів, як колоди, охапки соломи, і от такі подібні речі, що просто призводило до великих втрат, власне, впродовж самого процесу. До початку листопада десь понад 20 плацдармів по всьому фронту. І, власне, однак це було страшною ціною, тому що в багатьох дивізіях, за статистикою, потім нараховувалося близько лише 20-30% від їх штатної чисельності. Плюс ще одна проблема. Щойно наші війська остаточно займуть лівий берег, постане питання, як нейтралізувати загрози з Криму. Авіація – це найбільш така сильна сторона нашого ворога, тому що ми програємо, тобто наша авіація є слабшою, і ми потребуємо саме західної авіації. І це чому ми не можемо накопичуватися, тому що рівнина і будь-яке більш-менш велике з'єднання, воно одразу буде помічено. Ну і застосування відповідно цих керованих авіабомб, звичайно, що поставить під ризик будь-які отакі наші дії. Хоча не виключено, що план зовсім інший. І тоді логіка у поступовому просуванні малими групами по лівому берегу набуває нових значень. Цілком можливо, це якраз може бути відволікаючим маневром для того, щоб створити плацдарми десь на інших територіях лівого берега. Як це відбулося під час визволення Києва у 43-му році. Або ж навпаки, попередній удар може бути геть не там, де на нього очікують, аби підібратися до найбільш уразливого місця. Це найбільш неякісна по своєму складу угруповання російських окупантів там розміщено. А в них дефіцит фактично по кожній позиції штатної комплектації підрозділів. Їм не вистачає танків, їм не вистачає ББМ, це середньолегкоброньована техніка, їм не вистачає артилерії. Поки ж українські бійці посилюють свою присутність в сірій зоні, роблять усе, аби спричинити максимальні втрати незручностей окупантам. Ми, звісно ж, не знаємо на 100%, як надалі розвиватимуться події на Херсонському напрямку. Однак поза сумнівним є те, що він є одним з найбільш пріоритетних та перспективних для українських збройних сил. Сергій Костеш, «Факти тижня». ICTV – єдині новини. Дебют нової дивозброї. ЗСУ вперше показала, як працюють розумними бомбами по позиціях ворога. Мова про високоточні боєприпаси JDAM, які увійшли до американського пакету наприкінці минулого року. Це звичайна авіабомба, на яку одягнули навігаційне обладнання та крила з хвостовиком, щоб снаряд міг коригувати свій курс до цілі. Скидають JDAM з літака, максимальна дальність польоту розумної американської бомби – 72 кілометри. Знайомство росіян з цим високоточним боєприпасом показав ресурс «Армія дронів». На цьому відео 77-ма десантно-штурмова бригада разом з тактичною авіацією знищують склад боєприпасів та скупчення окупантів на Бахмутському напрямку, який є одним із найгарячіших.
Наші військові щодня демонструють там безмежну мужність і героїзм, про який ми лише читали у книжках. Зараз ми хочемо вам показати один такий бій, як луганські прикордонники в Бахмуті визволяли з оточення своїх. Кадри реального бою та розбір цієї операції з її учасниками від Павла Васильєва. Неймовірний бій луганських прикордонників. І ексклюзивні подробиці від його безпосередніх учасників. Він зі мною зараз одразу говорив, коли йому попала куля в руку. Які рішення допомогли врятувати побратимів із пекла. От вони виходять, бачите? Унікальне та вражаюче відео з самої передової. Машинально одразу зрозумів, що я вже учасник бою. І відповідно зброя та що в руках, я почав одразу стріляти. Наш детальний розбір одного з боїв за Бахмут. Понівечена, але досі заводиться. Днями ця машина вивезла з Бахмуту справжніх героїв – військовослужбовців Луганського прикордонного загону, які виконують бойові завдання на Сході. І один з таких бойових епізодів потрапив на відео. Вище! Серед тих, хто в кадрі – Валерій на псевдофін. До мобілізації працював фінансовим директором, а зараз – оператор ПЗРК – переносного зенітно-ракетного комплексу. Я сам луганчанин, і я в 2014 році вимушений переселенець, приїхав до Сєвєродонецька, до 100 кілометрів Луганщина. Там просто дружина мені родом звідти. І ми якось там би і залишились. Да? 8 років налагоджували знову життя, от, і вже повномасштабне вторгнення зустрів Сєвєродонецьку. Я там був у місцевій самообороні. 9 квітня Валерій вперше взяв участь у близькому стрілковому бою. Поруч з ним був його товариш Василь. Він з нагрудною камерою. За певну зовнішню схожість з верховним головнокомандувачем у підрозділі Василя назвали «Зеля». Командував групою «Атлас» – досвідчений воїн і командир. Це історія неймовірного бою, порятунку побратимів від, здавалось би, неминучої загибелі і смертельної небезпеки для самих рятівників. З «Атласом», «Зелею» і «Фіном» я зустрівся на другий день після того, як вони вийшли з Бахмуту на відпочинок. Для того, аби разом з ними ще раз подивитися кадри цього бою і розібрати його ключові моменти. Ці події відбулися 9 квітня. На одній з позицій у приватному секторі Бахмуту під щільним вогнем вагнерівців опинилася група з трьох бійців на чолі з заступником «Атласа». Він зі мною зараз одразу говорив, коли йому попала куля в руку, скажімо так. Я чув, що він, і я 300-й так сказав. Ну, голос у нього був рівний, голос був уверений. Тобто я розумів, що він не в паніці, він веде бій, вони відстрілюються, тобто все нормально. Тобто я відчував ситуацію, чувствував. Ну, коли він вже був поранений, я зрозумів, що вони вже троє ранені, і це треба щось зробити. На командно-спостережному пункті «Атлас» розуміє, кожна хвилина зволікання може коштувати дуже дорого. Він 2 години вів бій. Вів бій, перша була інформація, один був 300-й поранений, потім другий був поранений вже старший лейтенант Клімов сам. І було прийнято рішення йти їм на допомогу, тому що люди вийти не могли. Я розумів, що закінчується БК. І дав команду двоєм своїм цим хлопцям, що були зі мною. Ми швидко зібралися, взяли гранатомет, сіли на машину. Від нашого КСП до місця подій, до лінії зіткнення і лінії бойових дій, там всього десь метрів 900 до кілометра. Будинок, де тримав оборону заступник «Атласа», перебував під щільним вогнем штурмових загонів «Вагнера». На цій схемі це добре видно. Позиція лейтенанта Клімова обстрілюється майже впритул з боку гаражів. Ліворуч дорога, яка також під вогневим контролем росіян. А з правого боку примітний будинок, пофарбований в зелений колір. І там також засіли вороги. Єдиний шлях до лейтенанта Клімова через розтрощені будівлі позаду його позиції. Серед бійців цю дорогу знає лише командир «Атлас». Ми зараз заходимо. По подвір'ям проходимо. Ну, по цій дорозі проводилася зміна. Тобто це знайома, да, для вас дорога? Да, по цій дорозі проводиться зміна. Єдине рішення, яке давало шанс на порятунок – подавити вогнем позицію в зеленому будинку. Я це місце дуже добре знав, тому що там теж безпосередньо там знаходився. Тобто, ну, я знав, куди йду, я знав десь це розміщення. Я розумів з його доповіді, що з цієї хати, з правої сторони, є противник.
будинку, він по ньому веде вогонь, і це одна, ну, це направлення, де Клімов з може вийти. Тому що по ліву сторону дорога вона була, я вже пояснював, під обстрілом, і там вийти було неможливо. З тильної сторони в хаті будинку не було вікін, вони звідси вийти не могли. Тобто було прийнято рішення вести вогонь, знищити цього противника, який знаходиться в цьому хаті, щоб дати йому цю хвилину-дві часи, чи навіть подавити їх вогнем. З собою бійців лише автомати і один ручний протитанковий гранатомет РПГ-7. В цей момент я в РПГ подавив вогнем, вони перестали стріляти. Ну, тому що один постріл попав в кришу, другий відлетів в вікно. Тобто якась стрільба прикрутилася в цей момент. І зараз було прийнято рішення давити просто вогнем, ну, щоб вони не вогнем. І ми, значить, дивіться, я зараз стріляю, і ми міняємо позицію, тому що магазин дуже швидко вилітає. Боєприпасів у нас не було багато, ну, по 4-5 магазинів треба було давити вогнем. Зараз з цього місця ми ведемо вогонь по цій хаті. У цій групі лише командир мав великий бойовий досвід. Для Фіна це взагалі був перший стрілецький бій. Злагоджено працювали, він подає, я працював. І так, причому це вперше було, але ну, якось таке враження, що ми заздалегідь домовилися, що робити. Ну, якби, ну, так воно було. Тобто у вас не якась там незлагоджена група? Ми з одної застави, да, але ми взагалі були з Василем в розрахунку ПЗРК. Є контакт. От, а потім нас залучили допомогти. Тобто ми до цього ну, не приймали там безпосередньо тих позиціях участь, а потім взяли і якось розлагоджено вийшло, що ну, нам не треба було багато чого пояснювати. Просто дружа майор сказала, що треба рятувати хлопців. Ми піднялись за хвилину, дві ми вже виїхали. Але при собі бійці мали лише 4 постріли для РПГ. Інші випали з автівки, коли прикордонники поспішали швидше дістатися до побратимів. Стріляє один, другий, третій каже, давай ще. Нема вже. Як нема? То так нема. Та де ви загубили? Тож почалась перепалка. От, ну, а що робити? Я вже кажу, що я може побігу, там подивлюся, може на дорозі де загубилися. Та Валера, давай що сюди. І потім вже почався стрілковий бій. От я побачив, як вони роблять. Да, ну, я ж спочатку, як сказав, я ж став, ну, як вам сказати, ну, машинально зразу зрозумів, що я вже учасник бою. І відповідна зброя, та що в руках, я почав одразу стріляти. Зараз, знов передивляючись відео, командир групи дивується тому, як вправно впоралися з завданням його підлеглі. В стрілецькому бою в контактному такого не було, тому що я з свого досвіду кажу, перший бой він не страшний, тому що ти не розумієш, що відбувається. А ти вже коли розумієш, то вже треба трошки, звісно, як з парашутом пригаєш. Перший раз не страшно, а другий раз дуже розумієш, що буде, тому страшно стає. В цій ситуації, знаєте, я вам все время казав, сам страх відчувати, страх – це не гріх. Гріх – це підвести свого товариша в цій ситуації. Цього треба боятися. А Василь з подивом і лише зараз дізнався, які саме слова він використовував під час бою. Просто я стараюсь не зловживати там такі от всякі слова, а так от воно потім ти якось себе не так контролюєш, і воно саме виходить з тебе. Ось. Але головне, щоб робота була, щоб ми розуміли один одного. Тобто команда. Коли команда є, ми тоді сила. Зрештою, щільність вогню створила шанс на порятунок для поранених бійців. Виходять, бачите? Це вже наші, так? Да, виходять. Виходять. Насипаємо, щоб вони не вилізли. Я, напевно, подумав, що у нас там людей 10-15 штурмує. Ми трохи поховалися. То у нас просто заряд такий перед цим. Ну так, дуже швидко просто спрацювали. Зразу РПГ, зразу стрілецька зброя. І вони подумали, що, напевно, якась штурмова там рота зайшла. Але на цьому небезпека для всіх учасників бою не закінчилася. Ворожі мінометники почали засипати прикордонників мінами. Укриття! Тут ми попали під мінометний обстріл, підійшли на другу вулицю. Врятувала життя бахмутська земля. Там на той час, після дощів, після зими, після снігу, настільки ґрунт, він ну, розмок, я не знаю, як сказати, що коли снаряди залітають, це її рятує. Вони там уламки багато залишаються там. Якщо це було ну, ровно по поверхні, там асфальті, що, звісно, це було б набагато гірше. Навіть якби камінюка якась. Да. А так ми йшли б, щоб ви розуміли, у нас по літку берці заходили в землю. Підсумки цього бою. Група Клімова врятована, зараз хлопці на лікуванні. Сама позиція не була втрачена. Згодом її знов зайняли наші оборонці. Без поранень обійшлося і в групі «Атласа». Лише командир отримав контузію від близького вибуху міни. Зайшли, зробили справу і вийшли, да? Так, по факту так. За 15 хвилин.
Втрати ворога на ту мить не рахували. Для бійців «Атласа» було головне врятувати своїх побратимів. Але точно знищили щонайменше трьох ворогів. Так і думаю, та що там такого? Ну, ми ж Бахмут, треба хлопців виводити, ну, допомогти якось. Ну, все, ти їдеш, як нічого не бувало. Допомагаєш, допомогли, слава Богу, все добре. Хлопці там в шпиталі відновлюються. Ну, чогось вражає, чого такого. Ну, та там міни падають, то все. Ну, ти звертаєш увагу. Зараз хлопці відпочивають і готуються до наступних боїв. Залізний кінь прикордонника Валерія поїде на ремонт, а його господар залишається на сході, бо хоче ще цьогоріч визволити від окупантів рідну землю. Так, то так, це моя домівка Донбас, я сам з Луганська, я думаю, ну і добре, значить так має бути. Майже додому. Там майже додому, там трішки не доїхав. Ну, трохи пізніше доїду обов'язково. В цьому році? Так, звісно, в цьому. Та, ну, скільки може тягнути вже? Ні, тільки в цьому році. Все, ми маємо їх вигнати. Ми їм показали, і от, до речі, зі мною, от ви брали інтерв'ю переді мною, Василь, він з ЧОПа. Західної частини України, я самою східною, та? І щоб не казали та пропаганда, та? Схід і Захід разом був і буде. У нас одна мета – звільнити нашу країну, захистити її. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТВ, єдині новини. Більше цікавих фактів ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся. Атака рівня вибуху на Кримському мосту. Так оцінили велетенську пожежу на паливній базі в Севастополі. Навіть місцеві гауляйтери, які зазвичай применшують рівень проблеми, зізналися, що це загроза четвертого найвищого рівня. Ну, а українська розвідка вже уточнила, що згоріло 40 тисяч тонн палива для російського Чорноморського флоту. Виглядало все це як Армагеддон. Ну, скільки безпілотників атакувало Севастопольську бухту, яких, чи може навіть це були надводні катери, оскільки резервуари знаходяться неподалік берега. Все це наразі обговорюється, вивчається, але ключове, що влучили. І що такі події ми бачимо зараз активно напередодні українського контрнаступу. Навіть Сі Цзіньпін цього тижня поговорив з президентом Зеленським. Цього дзвінка чекав увесь світ після проголошення так званого мирного плану Китаю, зустрічі з Путіним. Китайський лідер говорив, що позвонить українському президенту, коли настане слушний момент. То що ж такого відбулося цього тижня на світовій політичній шахівниці, що Китай вирішив зробити хід? Усі підкилимні деталі зібрала Алечиш. Телефонна розмова, якої чекав весь світ. Що сказав Сі Цзіньпін? Це йому було важливо забити такий китайський цвях. Яку гру розпочав Пекін? Китай зробив перший хід. Навіщо відправляє до нас спецпредставника? Китай, очевидно, буде підвищувати ставки. Як усе це змінить велику шахівницю? Коли Китай буде готовий перетнути цю червону лінію? А також, чи наблизить нашу перемогу і який крок буде наступним? Він не буде чекати дуже довго. Китай вступив у велику гру і вже зробив перший хід. Він ніколи не був пішаком, але не був і королем чи ферзем. Якою фігурою гратиме зараз? І головне, що ця партія принесе Україні? Цього дзвінка не просто чекали у світі. Про нього із Сі Цзіньпіном по черзі намагались домовитися світові лідери. Зокрема, Еммануель Макрон і Урсула фон дер Ляєн під час візиту в Пекін. Але голова КНР тоді відрізав. Зв'яжеться із Зеленським, коли будуть відповідні умови і час. І ось сталося. Та чому саме зараз, після року мовчанки? І що ж це за умови, які нарешті виникли? Давайте розбиратися.
Можливо, це спроба зам'яти скандал у Парижі, коли китайський посол в ефірі французького телеканалу поставив під сумнів суверенітет колишніх радянських республік, зокрема й України. Цю версію розтиражувала західна преса. Мені ця версія, ну так скажімо, м'яко не подобається, просто тому що від самого початку вся ця провокація, вона апріорі була так чи інакше погоджена з центральним керівництвом. Ну там, може, форма трошки була не така, як від самого початку очікували, але зміст він суттєво не змінився. Та й занадто дрібно, на думку опитаних фактами тижні експертів. Адже посол Лушає у цій великій грі лише пішак. І навряд чи міг вплинути на ходи Сі. То, може, дзвінок спровокувало те, що Байден висунувся у президенти? Адже це сталося саме напередодні. А оскільки США – основний геоекономічний конкурент Китаю, можна припустити, що в такий спосіб лідер КНР намагався знизити градус напруги із Заходом. Китайці добре розуміють, що Байден не найбільш антикитайський кандидат на американських виборах майбутніх. І є ж вірогідність висока, що буде інший президент Америки з набагато більш радикальною позицією. І зараз тема Китаю, скоріше, буде однією з трьох ключових на американських виборах. Там завжди є економіка, завжди є міграція і злочинність, і третя велика тема буде Китай. Буде, звичайно, змагання, хто крутіше вдарить по Китаю, між демократами і республіканцями. Там це прекрасно розуміють, але це ніяк не пов'язано з часовими рамками цього дзвінка. До того ж, дзвінок явно ретельно планували, і, ймовірно, не один місяць. То що ж тоді? Чи це не спроба КНР зупинити контрнаступ ЗСУ на догоду Кремлю розмовами про мирний план? Китайці дуже і дуже слідкують за нашою війною з Росією. Вони слідкують в реальному часі, 24/7. Вони аналізують кожну частинку бойових дій і кожну частинку політичних зусиль. Вони прекрасно розуміють, що ми готуємося, що нам допомагають наші партнери і союзники. І вони завадити абсолютно не хочуть. На думку опитаних фактами тижні експертів, справжня причина криється в амбітному стратегічному задумі Сі, який хоче переформатувати світ. І саме для цього стає повноцінним гравцем на європейській арені. Він дійсно хоче стати провайдером безпеки. Тобто він дійсно хоче стати миротворцем. Інше питання, як це він може зробити? Він може це зробити за допомогою якраз саме механізмів стратегічного партнерства, а також за допомогою торговельно-економічних зв'язків. Тобто він хоче бути економічним двигуном Євразії, щоб змінити світопорядок. Так, з єдиного, ну, як юніполар, тобто однополярного світу на багатополярний світ. Можливо, саме із таким прицілом лідер КНР вийшов зараз на велику шахівницю. Дзвінком Зеленському він продемонстрував, хоче знизити градус напруги у стосунках із Заходом. Тож яку рокіровку запропонує і в чиїх інтересах? Китай ніколи не буде грати на когось. Він не буде грати на Росію, на нас і на Захід теж не буде грати. Але він хоче отримати золоту акцію. Золоту акцію на той випадок, коли Китай знадобиться. Ці кадри візиту Сі до Путіна викликали дуже багато питань і поставили під загрозу важливу для КНР економічну співпрацю із Заходом. Особливо на тлі чуток про можливе постачання Федерації китайської зброї. А тому дзвінок Зеленському міг стати таким собі відволікаючим маневром, що дозволить уникнути бану і втілити амбітні плани. В нас буде йти G7 в Хірошімі вже за декілька тижнів, де одним з предметом обговорень може стати накладення санкцій на Китай, Індію та і на Китай, Іран та інші країни, які підтримують Росію економічно. Тобто, от Китай може сам опинитися під санкціями Сполучених Штатів. І оце змусило його зробити декоративний крок на зустріч Україні. Але чи дійсно декоративний? І яких домовленостей змогли досягти українські та китайські лідери у ході однієї з найбільш інтригуючих розмов останнього року? З поганих сигналів Сі Цзіньпін знову називав російсько-українську війну кризою і не закликав до виведення російських військ. З хороших наголосив на недопущенні застосування ядерної зброї і неприйнятності ядерного шантажу.
А також відзначив, що поважає територіальну цілісність всіх держав. Зеленський, між іншим, теж почав розмову з фрази про дотримання політики одного Китаю. І це дуже важлива деталь. Це, в принципі, доволі протокольна фраза в відносинах з Китайською Народною Республікою. Але в ній, в підґрунті, теж лежить принцип поваги до суверенітету і територіальної цілісності. І, згадуючи про це, українська сторона точно хотіла наголосити, що ось Китай підтримує нас в тому вигляді, в якому це визнає міжнародне право. Також китайський лідер знову говорив про мирні переговори, про власну важливість у цьому процесі і про те, що має свій план. А ще заявив про намір відправити до України голуба миру, спеціального представника у справах Євразії. Щоправда, його бекграунд дещо насторожує. Лі Хуея, який був колишнім послом КНР у Росії. І це дуже контроверсійна особа, як, власне, всі китайські посли в Росії. Він відрізнявся неабиякою симпатією до всього російського. Є чимало світлин його щасливих на заходах поруч з Медведєвим, Захаровою, Матвієнка. І особливо мене вразило з Зюгановим, власне, з лідером Компартії Росії. Тож, чи не ви дадуть троянського коня за друга України? І на сторожі чиїх інтересів він буде стояти насправді? Китайський посол, він завжди про Китай, буде відстоювати китайські інтереси. Але ця людина, Лі Хуей, він прекрасно знає Росію. Він там в Москві, напевно, кожного другого знає, якщо не більше. Він прекрасно розуміє, хто про що, прекрасно знає російські еліти. Тому його призначення – це, скоріше, гірка пілюля така для Путіна. Людина, яка добре знає Росію, вона знає і як використати внутрішні російські слабкості. Україна, в свою чергу, нарешті відправила до КНР нашого посла. Ним став Павло Рябікін. Отже, обмін послами, як і сам контакт Сі із Зеленським, чого не було за весь час війни, однозначний плюс для України. Адже китайський лідер саме з уст українського почув нашу формулу миру. І це лише перший крок. Для нас в цілому дуже важливо, щоб в цю формулу або на майданчик обговорення нашої формули було залучено якомога більше країн світу, де вони могли потім тиснути на агресію Російської Федерації, щоб відновити мир, відновити нашу територіальну цілісність. Але що далі? Зрозуміло, Китай не надасть нам військової підтримки, бо Україна є союзником Сполучених Штатів. Але для нас головне в цій історії, щоб він не допомагав і Росії. Йому не потрібна перемога Росії, йому потрібна послаблена Росія. Китаю потрібні ресурси, Китаю потрібен Путін, який буде дивитися на Сі отак от. Китаю потрібна ядерна парасолька російська. Китаю потрібен стратегічний тил російський. Китаю потрібні енергоносії російські, взагалі ресурси російські. Зрештою, Китаю потрібно просто, щоб поруч з ним на глобальних форумах сиділа ще одна потужна незахідна держава. Причому, яка, ну, якщо не дуже там дружня, не ідеально дружня, то принаймні налаштована радше на користь Китаю, аніж Заходу. Тож, яким буде другий хід Сі Цзіньпіна і чи допоможе це Україні? Чи може у цій великій грі Сі Цзіньпін, наприклад, обміняти коня на слона? Тобто приструнити загарбницькі амбіції Росії в обмін на торгівлю Китаю з Європою без обмежень? Експерти такого не виключають. Китай, що він запропонує, що він захоче отримати через свою цю медіацію, посередництво, миротворчість, він захоче отримати певні поступки від України. Однією з умов того, що він може стати посередником, є те, що він захоче, щоб Україна, вона все-таки обрала геополітичну нейтральність, щоб вона себе бачила як міст між Заходом та Сходом, між Південнем та Північчю, щоб вона не була ось цим форпостом. Зрештою, експерти називають цей дзвінок хоч і не надто гучним, але позитивним сигналом для України. І не лише політичним, а й економічним. Адже Китай зараз щонайменше може бути гарантом безперебійної роботи зернового коридору. Алла Чіж, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». За диверсією на Північному потоці стирчать російські вуха.
це опосередковано, підтверджують нові факти, які цього тижня оприлюднили Збройні сили Данії. За 4 дні до диверсії у тому самому місці, де пізніше стануться вибухи, данський патрульний катер зафільмував російський корабель. Розмови про нього були і раніше, але тепер стало відомо, що саме це був за корабель. І ця маленька деталь – велика сенсація. Адже біля місця підриву тинялася не якась рибальська шхуна, а військове спецсудно СС-750 – корабель, який був створений саме для підводних робіт. Він навіть має власну субмарину. Як там кажуть російські пропагандисти, збіг? Не думаю. Щоб зменшити загрозу від Росії, на Балтиці на початку року Естонія запропонувала сміливе рішення – закрити для російських кораблів вільний прохід Фінською затокою. І цей план не поклали на полицю, підтвердила в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» прем'єрка Естонії Кая Калас, яка цього тижня приїхала до Києва. Артем Куля скористався цією можливістю, щоб розпитати її про мільйон снарядів для України, шанси Києва стати членом НАТО та чи не відчувають втому від війни європейські політики. Мільйон снарядів для України. Як уряд Естонії домігся такого рекордного збору? The lesson we learned. Урок полягає у тому, що якщо ви нейтральні, вас проковтне імперія зла. Чи вступить Україна в НАТО під час війни? Estonia believes in Ukraine. Естонія вірить в Україну. І відбудова по-європейськи. Які зруйновані війною об'єкти ця балтійська країна готова відновлювати в Україні? Ексклюзив фактів тижня із прем'єркою Естонії Каєю Калас. Спочатку вони віддали усі свої гаубиці, тепер от рекордну кількість боєприпасів. Естонія допомагає Україні чи не найбільше з усіх країн світу. На це йде, уявіть, третина її оборонного бюджету. Але як цій маленькій країні вдається робити такі без перебільшення великі вчинки? Підписуйтесь на YouTube-канал «Фактів тижня», аби знати більше і не пропускати наші ексклюзиви. 9:00 вечора. Посольство Естонії в Україні. Попри пізню годину і втому, прем'єрка Естонії Кая Калас вітає нашу знімальну групу. В Україні вона вперше від початку повномасштабного вторгнення. І ця поїздка була доволі насиченою. Буча, Бородянка, Житомирська область. Цієї весни Калас вже втретє очолила уряд Естонії. І першою країною, яку вирішила відвідати після цього призначення, обрала Україну на знак підтримки і того, що вона буде міцнішати. Ukraine is very dear to our hearts, and I also think that Україна дуже дорога нашому серцю. Я також вважаю, що той великий мандат, який я отримала на виборах, це також мандат підтримувати Україну надалі. Позиція Калас у підтримці України настільки активна, що в чомусь її можна порівняти із британським Борисом Джонсоном. Добрий день. Everybody. Саме Кая Калас у березні закликала Євросоюз зібрати мільйон артилерійських боєприпасів для України. І це рішення ухвалили доволі швидко. В одному з інтерв'ю ви сказали, що для прийняття цього рішення знадобилося 5 тижнів. Наскільки було важко переконати членів ЄС і що було найскладнішим? Я думаю, що важливо мислити нестандартно. Як ми можемо допомогти Україні виграти цю війну? Бо іншого виходу немає. І коли я почула від військово-промислової індустрії, що у них немає замовлень, а я знаю, що російська сторона працює у 3 зміни, то ми подумали, а яка може бути можливість рухатися швидше. Щоб не було так, що Естонія закуповує боєприпаси, якісь інші країни закуповують, а потім все це до нас приїде, і ми це відправимо в Україну. Це потребує часу, але у вас його немає. Тож, насправді, було не так вже і важко переконати інших, тому що всі бачать, що ми з Україною, і ми повинні робити це швидше. Передмістя Талліна, лютий цього року. Українські військові тренуються на гаубицях FH-70. Це перевірені часом системи артилерії, оснащені власним двигуном. А все тому, що Естонія вирішила передати їх Україні. І нині вони вже працюють на фронті.
Навесні Талін оголошує про новий пакет військової допомоги Україні у 500 тисяч євро. Мова про гвинтівки, оптичні приціли, біноклі, боєприпаси, патрульні катери, тепловізори, а також медичне спорядження. І це снаряди 155-го калібру для тих самих гаубиць. Свою частину з обіцяного ЄС мільйона країна вже зібрала і готова передати. Як Естонії вдається робити це так швидко? Ми маленька країна. Кажуть, що великий корабель можна розвернути за кілька місяців, а малий – за кілька днів або навіть годин. А це означає, що в маленькій країні ми можемо швидко ухвалювати рішення та швидко їх виконувати. І тому ми досить ефективні. Нам чітко зрозуміло, що Україна бореться за свою свободу. Але вона також бореться за нашу свободу. Тому допомога Україні є також допомогою нашій обороні. Відтак, це не тільки морально правильно, а й необхідно для нашої власної оборони, щоб ви могли боротися і дати відсіч агресорці. Естонія допомагає Україні не лише зброєю і боєприпасами. Це та країна, яка першою на практиці почала відбудову зруйнованих російськими окупантами об'єктів інфраструктури, зокрема на Житомирщині. Один із основних проєктів – це відновлення мосту в Малині та будівництво дитячого садка в Овручі. Що важливо для цього дитсадка? Те, що він є зразковим, тобто поєднує у собі усі європейські стандарти. Тому всі правила, які діють у наших садочках, будуть діяти і тут, плюс українські стандарти. І це модель, яка може застосовуватись всюди, тому що ми знаємо, що багато дитячих садочків зруйновані і їх потрібно відновлювати. Таким чином цей проєкт простий у використанні і він також поєднує всі стандарти, які діятимуть, коли ви також приєднаєтесь до Європейського Союзу. Естонія грає на випередки не тільки в ініціативі допомагати Україні, а й в ізоляції Росії. І воно зрозуміло чому. Яка Естонія? Такої країни взагалі ніколи не було. Справа не лише у таких висловлюваннях російських пропагандистів. Все набагато складніше. Майже 300 кілометрів спільного кордону із агресоркою, а також гіркий історичний досвід втрати своєї незалежності. Урок, який ми винесли з 1940-х років, коли ми втратили незалежність і нашу країну, полягав у наступному. Ми думали, якщо ми нейтральні до того, що відбувається у світі, ніхто нас не чіпатиме. Але насправді, якщо ви нейтральні, вас проковтне імперія зла. І ми засвоїли цей урок. Більше ніколи не будемо самі по собі. Ми є в усіх міжнародних організаціях, але ми також допомагаємо нашим друзям, коли вони потребують допомоги. На початку цього року Естонія попросила на вихід російського посла, а також вдвічі зменшила кількість їхніх дипломатів в країні. Яка зараз ситуація в дипломатичних відносинах між Естонією та Росією після висилки послів на початку року? Знаєте, нас хвилювало те, що всі ті люди, яких називали дипломатами, не обов'язково були дипломатами, тому ми зменшили чисельність посольства. І це кроки необхідні також для нашого власного внутрішнього миру, тому що Росія має намір створити розбіжності і створити різного роду хаос також всередині країн. І нам не потрібно, щоб це сталося. Та на відміну від Естонії, у багатьох інших країнах Євросоюзу досі доволі багато російських дипломатів. І вони регулярно просувають інтереси Кремля, які інколи знаходять відгук у деяких європейських політиків. Ви спілкуєтеся з десятками політиків в Євросоюзі. Чи зустрічаєте ви прихильників позиції, що з Росією треба домовлятися? Не так прямо, але, звичайно, ми інколи чуємо про, знаєте, закінчення війни. Мовляв, війна – це погано, мир – це добре. Це ясна річ. Але коли ти ніби на боці війни, ти схожий на поганого хлопця. Але я намагаюся це пояснити. Мир для нас означав, що людей депортували. Наше майно було націоналізоване. А нашу культуру та нашу мову перегнічували. І це все сталося. Отже, знаєте, мир і окуповані території не означають припинення людських страждань. Естонія також виступає за притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини в Україні. Ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, на думку Каї Калас, це повідомлення Кремлю, що жоден з російських чиновників не має індульгенції.
Яким ви бачите механізм притягнення Росії до відповідальності? Те, над чим я зараз працюю, це відповідальність не лише за воєнні злочини, а й за злочини агресії. Різниця у тому, що злочин агресії є злочином керівництва. Але нам потрібен спеціальний трибунал, спеціальний міжнародний трибунал, щоб переслідувати ці злочини, тобто переслідувати також Путіна, Лаврова, усіх керівників держави, яка вирішила напасти на Україну. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб розірвати цей історичний цикл, коли Росія атакує своїх сусідів всюди, як вони це робили в історії. І якщо ми не притягнемо їх до відповідальності, вони будуть робити це і в майбутньому. Але надійна гарантія безпеки України – це членство у НАТО, вважає Кая Калас. Та наскільки цей вступ можливий до завершення війни? Питання, яке досить часто задають в Україні. Ми підтримуємо заявку України на співпрацю в цьому плані та намагаємось переконати в цьому й інших. Ми повинні мати чітку перспективу приєднання України після війни. По-перше, я не думаю, що членство в НАТО можливе, коли триває війна. По-друге, НАТО є єдиною гарантією безпеки. Якщо є сірі зони, єдиною гарантією безпеки є 5 стаття договору НАТО. Та попри доволі скептичні оцінки, досі щодо цього є певна інтрига. Україна як на полі бою, так і на міжнародній арені щоразу доводить – немає нічого неможливого. Що відповість на це НАТО, побачимо у червні під час чергового саміту, що заплановано у Вільнюсі. Естонія вірить в Україну. Естонія вірить у перемогу України. І ми будемо підтримувати вас стільки, скільки потрібно, щоб ви могли перемогти та продовжувати жити з вільною ринковою економікою, що процвітає, та у демократичній країні. Маленька Естонія задає великі тренди, як в обсягах допомоги Україні, так і в політичному протистоянні Росії. Ініціативи Таліна та естонського уряду – яскравий приклад того, як діє надійний союзник і що він може, коли є міцна політична воля. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».На окупованих територіях Кремль закручує гайки. Цього тижня Путін ухвалив указ, яким дозволяє депортувати з окупованих територій українських жителів, які відмовляються брати російські паспорти. Причому визначитись повинні навіть власники так званих паспортів ДНР, ЛНР. Справа тут не лише в пошуку людей, нелояльних до російської влади. Причина глибша. Майбутні вибори президента Російської Федерації. Путін планує показати блискучий результат саме за рахунок виборців оцих вкрадених в Україні територій, тому їх негайно паспортизують і вносять в єдиний електронний реєстр, який є частиною системи державних послуг, яку в Росії вже нарекли цифровим ГУЛАГом. Після путінського указу про електронні повістки. Тобто отримав тепер просто повідомлення в месенджер про виклик військкомат і все. Невиїзний. А якщо не з'явишся на виклик, то тебе шукатимуть за допомогою розумних камер. Це системи розпізнавання облич, які стоять в метро, в публічних місцях. Ну, Китай давно використовує такі штучки за стеженням за власним населенням. А в Росії до цього був лише ГУЛАГ реальний, сталінський. Головне управління лагерей, так розшифровується ця абревіатура ГУЛАГ. До речі, рішення про її створення було ухвалено 25 квітня 1930 року. Тобто за 100 років історія повторюється у новій цифровій реальності. Про ГУЛАГ Сталіна, його роль і наслідки для сучасної Росії – Катерина Павловська. Архіпелаг ГУЛАГ. Як радянська система створювала трудові табори. Мороз сильний тоді був, до 50 градусів. І робила з невинних людей безправних зеків. Здесь власть не совєтська, а здесь власть соловєцька. Хто з українців потрапив у жорна репресій? Вона була неймовірною вродою. Як їхніми руками відбудували Москву та Біломорканал? Смертність була шалена. І чому за сотні поламаних доль та десятиліття арабської праці ув'язнених так ніхто й не відповів?
У його руках книга про страшні часи. Це перевод моєї книги на голландський язик, ізданий в Нідерландах. Вона називається «Куркур». В основі роману є трагічна українська історія Федота Шевченка. У сучасному світі його б назвали фермером, але тоді російські більшовики начепили на українця ярлик «Куркуля» і прийшли розкуркулювати. А потім відправили туди, звідки зазвичай не повертаються. Довго дуже везли в вагоні. Собственно, это был вагон для скота, и там очень было много погибших, это были нечеловеческие условия. Их вывезли в район Соловков. Золоті куполи і надійні фортифікаційні споруди. Зробити монастир у Карелії місцем ув'язнення тих, хто не догодив владі, рішення ще більшовиків. Перші зеки тут з'являться у 1923 році. Починалось з клімату, з того, що чоловік практично попадав в такі умови, де це було особливе іскусство виживати. І першими сюди прибудуть саме українські в'язні. Всі ті, хто боровся за Українську Народну Республіку, атамани петлюровських повстанчих отрядів, представники української інтелігенції, симпатії яких були на стороні УНРУ, релігіозні діятелі, вони стали обітателями от цього Соловецького монастиря. Наступна хвиля української інтелігенції потрапить сюди в 30-му. Знову-таки через національне питання. Зачистка української літератури йшла просто широким фронтом, починаючи від 1930 року, від процесу СВУ. Після повністю сфабрикованої справи СВУ, тобто Спілки визволення України, організації, вигаданої совєтами, у табори вирушать 192 особи – академіки, письменники та професори. В яких умовах їм довелось там жити, можна почути на старих аудіоплівках. Мороз сильний тоді був, навіть було 40-42, навіть до 50 градусів мороз був. У тих же страшних умовах були й жінки, яких, наприклад, могли відправити взимку валити ліс. Невиносима була нора, 5,5 метра на чоловіка, ліс валити, чоловік йде, упав. Возчики йдуть. Подобрали его, и уже в барак ее не везут, он еще живой. Штабель. А штабеля такие, как вот дрова, как будто бревна лежат. Вот, потому что мерзлота-то, конечно, невозможно сейчас ямы копать. Это до весны. Саме з валки лісу і почалася експлуатація арабської праці ув'язнених. І розрослася в інші галузі з трагічно-рекордним розширенням і самого ГУЛАГу. В 1929 году, значит, в этой системе было около 80 тысяч людей. Через 5 лет это было 700 тысяч. На 1 января 1939 года это был почти 1 миллион 300 тысяч людей. Потом началась война, и тем не менее в этих лагерях оказалось уже 2 миллиона 300 людей. На той момент ГУЛАГ – це вже економіка в економіці. Він охоплює сільське господарство, цивільне та морське будівництво, гідротехнічне виробництво. Географія таборів – це майже увесь Радянський Союз. Якщо подивитись на карту проєкту «ГУЛАГ онлайн», то можна побачити, що місця, пов'язані з таборами та роботами, на яких працювали ув'язнені, займають ледь не 1/6 суші. І це лише частина досліджень, які на даний момент проводити в Росії просто неможливо. Цими силами Сталін розпочне будівництво одного з наймасштабніших проєктів ГУЛАГу – Біломорканалу. Його збудують рекордно швидко – за рік і 9 місяців. У той час, як Суецький, який був навіть коротшим за 10 років. І якщо там 1 кілометр прокладався за місяць, то на Біломорканалі на це йшло всього 2,5 дні. Надзвичайні великі жертви, тому що перш за все – комуністи відмовилися від використання техніки. Тобто це споруда, грандіозна споруда, яка була збудована руками, можна сказати, голими руками в'язнів. В'язнів ГУЛАГу, де вони працювали тільки кайлом і лопатами. І через карельські болота. Цей об'єкт назвуть будівництвом на кістках, адже під час його зведення загинуло до 200 тисяч людей. Тобто кожен шостий будівельник. Українців на будівництві до 70 тисяч людей. Смертність була шалена. Кожного дня фіксувалися замерзлі люди, які просто були закляклі в певних позах. І їх навіть ніхто не збирав. Більшість з них були кинуті в бетон і замуровані
в цьому Біломор-каналі, власне, він побудований на трупах, і ці трупи є у цих будівлях. Там і виник термін «зек», який розшифровувався як ув'язнений каналоармієць. На будівництві Біломор-каналу були і представники української творчої інтелігенції, як, наприклад, історик та культуролог Федір Ернст, творець театру «Березіль» Лесь Курбас. Здавалося б, радянська влада зацікавлена у поповненні таборів, але 37-го, як і скрізь в СРСР, сюди теж дістанеться сталінський терор. І навіть в'язниці вирішують почистити. Це була розгрузка тюрем. Ось ця розгрузка тюрем почалася в августі 1937 года. Начались масові операції, тобто узників розстрілювали. Так, з 27 жовтня по 4 листопада в урочищі Сандармох розстріляють 1111 українських в'язнів Соловків, науковців, письменників та театральних діячів, серед яких той самий Курбас та його колега, драматург Микола Куліш. Його дружина у цей час також у таборах. Його дружина, вона була репресована і провела в таборах тільки за те, що вона була дружиною ворога народу. А ось актрису Марію Капніт заарештують у 41-му. Нібито за шпигунські зв'язки, хоч причина радше у дворянському походженні. У цей час вся машина ГУЛАГу вже щосили працює на воєнпром у розпалі Друга світова. Загалом акторка проведе у таборах 15 років і повернеться зовсім іншою людиною. Вона була неймовірної вроди. Вона себе побачила, каже, я не зрозуміла, хто це, бо вона побачила в відображенні бабусю. Вона вважала себе жінкою, а побачила бабусю, тому що табори, ну, вони ламали. Вся справа в тому, що Капніст працювала в тому числі і на вуглевидобутку в шахті, одному з найшкідливіших виробництв. Там навіть просто залишитися живою вже було великою вдачею. Однак зеки працювали і в містах. І мало хто знає, що найбільший табір був навіть не на Коломі, а в Москві та Підмосков'ї. Університет Ломоносова. Його построїли узники. Просто об этом не говорили, не рекламировали, но это был 1950-53 год. Они построили вот эти вот высотки знаменитые. Вони ж будували будівлі ВДНГ та демонтували палац Совєтів, який був просто біля стін Кремля. Знищили ж ГУЛАГ при Брежневі, хоча його своєрідна субкультура глибоко і надовго пішла в народ і в наш час проросла російським тюремним шансоном та татуюваннями куполів, подібно до тих, що були ще на Соловках. Очевидно, що це зв'язано. Це російська субкультура. Все время вот эта лагерно-уголовная тема, она в російських средствах масової інформації, вона була завжди і вона є. За весь час існування через ГУЛАГ пройшло 6,5 мільйона людей, а традиція використання праці ув'язнених у спадок передалася правонаступниці. Тільки тепер уже російським зекам пропонують взяти в руки автомат, а не лопату, і полягти не на будівництві століття, а в Україні. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Побєдобєсія в Росії стартувало, але не так, як би хотілося Путіну. Цього тижня в Москві закрили Червону площу аж до 10 травня, тобто побачити парад можна буде лише по телевізору. Виключення зроблять для Путіна, якому доведеться сидіти на трибунах і вдавати себе мачо, хоча явно буде не до цього. Бо попри те, що до Москви стягнули усе можливе і неможливе ППО, хто знає, а раптом... Цього тижня під Москвою виявили невідомий безпілотник з вибухівкою. Він впав не тому, що збили, а тому, що закінчилося пальне. Знаючи, як Путін переживає за себе, ризикну поставити на двійника. Щоправда, прес-секретар Путіна Дмитро Пісков цього тижня переконував, що немає у президента Росії дублерів, і він скрізь сам. Але ж ми знаємо, Піскову повірити себе обдурити, бо путінський прес-секретар бреше завжди, навіть про власного сина, який начебто поїхав на війну, однак цього тижня його вивели на чисту воду. Як саме, а також не менш дивовижні історії з російського задзеркалля у рубриці Оксани Дворецької «Хроніки дурдому». Вання мізків з пелюшок. Або навіщо в Росії запустили мультики, як воювати? Сьогодні ти узнаєш, як правильно штурмувати здання. Бравий солдат Коля, на яких фронтах побував син Піскова, поки його Тесла перевищувала швидкість у Москві. Крінжова реклама від російських тюремників. Форму всім з утра будеш надівати, щастя тобі буде.
а також «Путін на капоті» і «Воскресіння Кобзона». Треш-контент із життя за поребриком. Якщо ви думали, що бачили вже все, це не так. Для вас ми зібрали найсвіжішу добірку хронік дурдому. Підписуйтесь на наш ютуб-канал і тисніть вподобайки. Поїхали! Коли корабель тоне, з нього що роблять? Правильно, втікають. І, схоже, в Росії зараз відбувається саме це. У мережі з'явилася телефонна розмова двох тамтешніх мільярдерів. Лишень послухайте, що думає російська еліта про Путіна. Я рад, що ти освоював місто, тому що, к сожалению, Росію, яку ми так искренне любимо, вона оказалась в лапах каких-то мудил. Это ничем хорошим не может закончиться, закончится адом. Как может жить и развиваться страна, где единственной идеологией является зарабатывание бабок, и задачей для сохранения власти одной группы людей. Наступного року диктатор планує переобиратися, і російські олігархи побоюються, що гайки закрутять усім, і втекти вже не вдасться. Ну а тим, хто вирішив не втікати, залишається добряче підлеститися. Наприклад, посадити Путіна на капот. Таку екзотичну ідею, на жаль, не в прямому сенсі, втілив депутат-єдинорос зі Смоленська. На капоті своєї не Лади чи Ниви, а Мерседеса. Він намалював голову диктатора. В это непростое время нужно поддерживать нашего президента Владимира Владимировича. Він, мабуть, не паркує свого Мерседеса, БД, інакше б не ризикував. У Росії за зетку на авто можна заробити розбите скло чи подряпину. Мабуть, адекватних людей ще трішки там лишилося. Тим часом в Росії жваво обговорюють, чи воював в Україні син Піскова. Ось він сам, Микола Чоул, з прізвища відчима британця, любитель дармового мажорного життя. Тачки, тусовки, віп-відпочинок, який там фронт. Першим про віп-найманця в лавах вагнерівців повідомив їх господар Пригожин. Дмитрий Сергеевич Песков пришел, говорит, забери его простым артиллеристом. Версии потрапляння кулі на фронт, правда, відрізняються. Он не ребенок, ему не 18 лет. Ну, такое решение, я бы сказал, было для меня, конечно, неожиданное, но тем не менее, я им горжусь. Далі почали з'являтися нові подробиці. Поки Коля нібито був на фронті, його знаменита Тесла, уявіть, сама порушувала ПДР у Москві і навіть заробила кілька штрафів. Просто якісь чудеса автопілоту по-російськи. Та це все квіточки. Як воювати росіян почали вчити мультиками. Чи то на горі свій народ вважають геть розумово відсталим, ну або ж цей треш-контент розрахований на дітей. І я б не здивувалася, судячи з примітивної манери подачі картавим голосом Охлобистіна. Сьогодні ти узнаєш, як правильно штурмувати здання. Головне в цьому ділі – не економити гранати. Закатывай ее по полу, иначе может отскочить обратно. Не пытайся вырвать чеку зубами, вставлять их будет начмет твоего батальона. То что выходит, Гойда на фронт из пелюшок? Гойда! У світі, до речі, схоже, все більше розуміють, що російська пропаганда – це абсолютне зло. Днями групу пропагандистів, яка в упряжці з Лавровим прямувала на засідання Генасамблеї ООН, не пустили в Штати. У Лаврова з цього приводу навіть сталася істерика. Придеться нам за вас теж працювати, більше енергії проявляти. Ну і найголовніше, будьте впевнені, не забудемо, не простимо. Ця тема неабияк зачепила пропагандистів, і вони почали ностальгувати, як їх приймали, коли на Захід ще можна було потрапити. В мене бросали бутилки, мене оскорбляли прилюдно, так абсолютно прилюдно. Потім подонок із Росії, негодяй. А що вони хотіли? Зомбувати своє населення, брехати і погрожувати світові, та щоб їх ще й любили?
Наступна історія просто феєрична. Як тюремники у Вологодській області шукають нові кадри. Їхній рекламний ролик – це суцільний треш, який хочеться показати без коментарів. Сергій Іванович хотів сильно бути щасливим і успішним. Тоді він і вирішив попросити допомоги у баби Ніни. Скажите мне, я хочу счастья и успеха в жизни. Вижу, на заводе работаешь. Плохая это примета. Вот форму в 7 утра будешь надевать, счастье тебе будет. Пенсия через 15 лет, отпуск 60 дней, социальные гарантии, успех, карьерный рост. Сергей Иванович сделал, как сказала баба Нина, и стал успешным. А жизнь его наладилась. У цей час в богом забутому селі в Бурятії будують якийсь просто фешенебельний сільський клуб за просто космічні гроші. Сільський клуб за 64,5 мільйона рублей. Чисельність населення 206 чоловік. То ходитиме в клуб під питанням. В селі немає ані дитсадка, ані школи, тож, очевидно, і молоді. Красива жить не запретіш. Щоправда, це злиденна Бурятія – один із найбідніших регіонів Росії. В багатій Москві, звісно, інші розваги. Там нещодавно для росіян воскресили Кобзона. Як тобі зараз живеться, вішня моя? Моторошне воскресіння Кобзона у вигляді голограми влаштувала співачка Валерія. Може, вона надихнулася Путіним, голограми якого інколи показують росіянам, коли той не хоче виходити з бункера. Ну що ж, через призму здорового глузду Росію точно не зрозуміти. Це були хроніки дурдому. Побачимось зі свіжою добіркою. Ну, а повну версію цих неймовірних хронік російського дурдому дивіться на YouTube-каналі «Факти тижня» і обов'язково підписуйтесь. Щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!